Шановні харків'яни, мешканці області, сьогодні зранку ворог завдав чергових ракетних ударів по нашій критичній енергетичній інфраструктурі, по промисловим об'єктам у місті Харкові та Чугуївському району області. Зараз наші підрозділи ДСНС та енергетики працюють над ліквідацією наслідків та стабілізацією ситуації з електропостачанням. У зв'язку з цими ударами можливі аварійні відключення по місту Харкові, по населеним пунктам області. Ми вас будемо оперативно інформувати. Поряд із цим я прошу більш уважно ставитися до сигналів повітряної небезпеки, оскільки загроза ракетних ударів ще зберігається. Ми переможемо! Слава Україні!